Кілер для міністра. Цього тижня МВС розкрило гучну справу – замах на аграрного міністра Романа Лещенка. Прибрати урядовця планував громадянин США, з яким у Лещенка був давній бізнес-конфлікт. У середу замовник зустрівся із найманим вбивцею в одному з київських ресторанів, передав завдаток – 20 тисяч доларів, після чого йому одягнули кайданки, адже кілер виявився підсадною качкою поліцейським під прикриттям. Усі деталі справи міністр внутрішніх справ повідомив під час екстреного брифінгу. Там був присутній і Роман Лещенко. Про замах, що готувався на нього, міністр дізнався буквально за годину до цього брифінгу. Очевидно, тому помітно нервував. Лещенко заявив, що шокований цією історією. У п'ятницю Печерський райсуд Києва відправив американця за грати на 2 місяці. Він не зможе вийти під заставу під час засідання. Підозрюваний заявив, що не замовляв міністра, бо не розуміє української, і намагався все спихнути на перекладачку. Її, до речі, теж заарештували як спільницю. Ну і це не всі скандальні історії тижня. Найяскравіше Олександр Візгін зібрав у нашій рубриці «Зашквари тижня». Згадайте і розпишіться. Скандальний нардеп Ілля Кива позбувся нагородної зброї та наукового ступеня. У вівторок уранці до нього прийшли з обшуком. По существуючому рішенню суду ДБР, Генеральна прокуратура, проводять зараз обшук. Обшук провели у справі про незаконне поводження зі зброєю. Її відкрили після стрілянини, яку Кива влаштував у громадському місці. У такий спосіб головний антифашист країни відзначив річницю вбивства лідера українських націоналістів Степана Бандери. У день обшуку міністр внутрішніх справ Денис Монастирський підписав наказ про позбавлення Киви нагородної зброї через негідну поведінку. Так само мною будуть позбавлені права на нагородну зброю й інші особи, якщо вони будуть порушувати закон, використовувати зброю для провокативних дій чи роздмухувати ненависть в суспільстві. Тим часом Міністерство освіти позбавило проросійського нардепа ступеня кандидата наук, адже не знайшло в його дисертації наукової новизни. Кива пообіцяв оскаржити всі ці рішення в суді, але зброю все-таки здав. До суду за середній палець. Іншому народному обранцю, колишньому слузі народу Гео Леросу цього тижня обрали запобіжний захід за непристойний жест у сесійній залі парламенту у бік президента. Прокуратура клопотала про цілодобовий домашній арешт. Жорсткіше може бути тільки СІЗО. Утім, суддя не погодилася і призначила особисте зобов'язання на 2 місяці. Депутату також наказали здати закордонні паспорти. Закон один для всіх, згадав депутат від монобільшості Юрій Камельчук і вирішив перевірити ПЛР-тести на ковід у охоронців Верховної Ради. Чим я вам зараз доведу? Ви розпочинаєте мої діяльність? Я вже перескоджаю, відпрацюйте. Я прошу, покажіть свій ПЛР-тест. Як відомо, охорона парламенту віднедавна пропускає народних депутатів винятково за наявності сертифікатів про вакцинацію або негативних ПЛР-тестів. Тим часом Камельчук є переконаним антивакцинатором і неодноразово публічно називав COVID-19 вигаданою хворобою.